Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Сьогодні до обласної прокуратури надійшло анонімне повідомлення, що об 11-й годині замінують тернопільські автовокзали та залізничний вокзал. Про це нам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Прийшов лист обласну прокуратуру, в якому було повідомлено про те, що в Тернополі в 11-й годині будуть заміновані всі вокзали. Приїхали всі служби, які екстрені, які такі випадки виїжджають. І зараз вибухотехніки перевіряють, викоюють людей, перевіряють. А собак з допомогою там спеціально навчених собак, там технічних засобів. ЖД вокзал і автовокзал перевіряють. Лист коли прийшов в прокуратуру? Сьогодні зранку. Не знаю, які години, але сьогодні зранку. На території вокзалів працювали поліцейські та рятувальники. Об 11-й годині, за словами Сергія Крети, людей евакуювали. О 12-й годині повідомлення про замінування спростували, розповіла патрульна поліцейська Наталія Ралло. Прибув наряд вибухотехніків з собачкою, обійшли, обслідували територію, нічого не виявили. Це тернопільський приміський автовокзал. Працівники рятувальної служби забирають обмежувальні стрічки. Поступило повідомлення про замінування всіх вокзалів. На даний час вибухотехніки провели роботу, нічого не виявлено. Роботу вокзалу відновлено. Замінірування, кажуть, було. Хтось замінував автовокзал. Перевірили, дякувати Богу, що немає нічого. Все спокійно, все гарно, можемо працювати далі. І далі ви побачите міжміський автовокзал. На вході стоять правоохоронці. І далі у нас кадри залізничного вокзалу. Уцепили, ну я не считал их. Уцепили, тут закрыли, всех людей выгнали и все. Ничего не сказали, я не цікавився, по-перше, ничего не сказали. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, автора повідомлення про замінування ще не знайшли. Тернополянин Володимир Кулак зустрівся сьогодні з журналістами і повідомив, що 6 листопада президент України Петро Порошенко позбавив президентської стипендії головного лікаря Жидачівської районної лікарні Богдана Бойчука. Трудовий колектив у серпні, через 2 місяці після смерті моєї дитини, десь 1,5 місяця подає головного лікаря свого на президентську стипендію в Департамент охорони здоров'я Львівської області. 29 грудня минулого року був підписаний указ президента про нагородження, нам здається, 80 лікарів України, в тому числі та в той список впхали одного лікаря з Жидачівської лікарні, головного лікаря. Я написав пост 30 грудня, 3 січня в МОЗі вже була скликана комісія, і вони, знаючи про цей випадок халатності, який, бо тому що 7 грудня розглядалася моя справа смерті мого сина на комісії клініко-експертної у МОЗі, вони 3 січня відкликали, рекомендували Кабміну відкликати даного головного лікаря з указу. Експерт-комісія Міністерства охорони здоров'я каже, що саме непрофесійні дії 4 медиків – інфекціоніста, педіатра і 2 хірургів – із Жидачівської районної лікарні спричинили смерть 12-річного тернополянина Романа Кулака, каже Володимир Кулак. Хлопчик помер 27 червня 2017 року у Львівській обласній дитячій лікарні «Охматдит». Медики Жидачівської районної лікарні діагностували отруєння і тепловий удар. Лікарі у Львові виявили у дитини заворот тонкого кишечника. Львівські медики провели 2 операції, але врятувати хлопчика не змогли. Сьогодні в День української писемності та мови охочі з різних регіонів України одночасно писали всеукраїнський диктант національної єдності. Таким чином учасники популяризують українську мову та перевіряють свої знання мови і грамотність.
текст, який писали, мав назву «Крила України». Готував його і диктував з радіостудії Українського радіо на Хрещатику 26 доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. Назва диктанту «Крила України». Це зняте відео у філії Тернопільського суспільного. Диктант пишуть працівники філії, і до них долучилося 7 іноземних студентів з Тернопільських економічного і політехнічного університетів. Чекаємо останнє речення диктанту. Послухайте його. Нащадка давнього крила України. Це було трошки важко, точно, але нормально. Багато великих слов, які я ще не чув. І тоді було важко писати. Найскладніше було вимог, ну просто наскільки ми звикли, ну, писати, як ми чуємо. Ну трошки є деякі слова, ну, по відмінки, ну відрізняється, ну як ми чуємо, ну, то було для мене найскладніше. Крила України, але більше, ну наскільки я розумію, то про мрія, як здійснюється, ну що так про літаки, перші абзаци, ну говорили про літаки, ну то що вли, щоб недавно створили то найбільші літаки. І ну, в кінці то просто про особистому, ну хто хоче, що мрія здійснюється, то ось так. Більше про написання всеукраїнського диктанту національної єдності ми розповімо о 17-й годині. І сьогодні у Тернопільській школі ліцеї імені Назарія Яремчука відзначили Міжнародний день писемності і мови. Він став продовженням проєкту «Презентабельність книги і грамотна мова – це модно». Його започаткували 3 роки тому. На цьому відео ви бачите, як у школі проводять словниковий ярмарок. Організували його учні філологічного класу. Більше розповість директор цього навчального закладу Олександр Остапчук. 3 роки тому ми приступили до введення в дію такого масштабного проєкту, який визначає місію школи. Це презентабельність книги і грамотна мова – це модно. Цей проєкт підходить під будь-яку дію школи. Тобто ми стараємося, щоб діти, виходячи з нашої школи, завершуючи навчання, були презентабельні, тобто презентабельними. Тобто, щоб вони вміли себе подати, щоб вони були здоровими, щоб вони знали, як пропагувати здоровий спосіб життя, і щоб вони вміли гарно спілкуватися. А це можливо тільки через те, що вони будуть читати книги, читаючи книги, розвиваючись, вони будуть і розвивати свою мову. Тому грамотна мова – це є так само одною із запорук успіху. І відповідно в контексті нашого проєкту, сьогодні в нас День української писемності, відбувається дуже багато дійства для дітей цікаві. Ви, напевно, звернули увагу, що вони це роблять ну, з самопідготовкою. Вони готувалися самі, вони і на уроках української мови і літератури, і позаурочний час готували різні такі елементи знання української мови, які доречні для всіх нас українців. До Міжнародного дня добра, який відзначає 13 листопада, сьогодні тернопільські пластуни з 16 до 18 години збиратимуть подарунки для дітей-сиріт. Просять приносити одяг, іграшки та солодощі до приміщення пласту, що на вулиці Федьковича, 11. Ці речі вихованцям тернопільських дитбудинків роздадуть у неділю. Про це повідомила співорганізатор акції, член пласту Софія Осадко. І на цю годину у мене все. Наступний наш випуск о 17-й. Там уже з вами зустрінеться моя колега Анастасія Чичко і розповість більше про події сьогоднішнього дня. До зустрічі!